Не завдяки, а всупереч українській диригентці Оксані Линів, які у свого часу не прийняли до Львівської опери, гостинно відчинили двері одразу кілька європейських сцен. Нині Линів – головний диригент опери в австрійському Граці. Але музикант знайшла час, щоб приїхати до Львова із виступом і вперше за часів незалежності на класичному симфонічному концерті у Львівській філармонії був аншлаг. Оксана Линів усміхнена, але водночас і вимоглива. Каже, без дисципліни не буде якісного звучання. От, зараз не розумляємо. Останній коректур перед концертом. Па-па-па-па-па. Диригент мусить цінувати кожну хвилину своєї репетиції, тому що оркестр – це мій інструмент. Її зброя – паличка, з нею увесь оркестр стає одним цілим. Але іноді диригентський інструмент ранить до крові. В Одесі я приткнула спочатку долоню паличкою, кров капала на партитуру. В Мюнхені руку поранила, потім один раз мені паличка вилетіла в глядацьку частину. Я думала, що хтось принесе, поверне, ніхто не приніс, не повернув, забрали як трофей. Оксана Линів з музичної династії. Всі помітили, що вона якась цікава, виглядає як диригент. І з'явилася пропозиція поступати на диригентський відділ. Це було тоді дуже незвично, бо жінка-диригент в той час це була абсолютно така професія, ще не звідана. Та й зараз у світі не більше 100 жінок-диригентів, відомих з десяток. Українка Оксана Линів виступала в Німеччині, Франції, працювала в Одеській опері, а нині головний диригент опери Граца. Уперше цю австрійську сцену очолила жінка. У рідному Львові Оксана диригувала всього кілька разів. Багато разів зверталася Львівську оперу, що чи можна виступити, продиригувати. Без гонорару, без якихось особливих умов. Завжди були дуже такі флегматичні, скажімо так, реакції. Це погана традиція в нашій країні, коли старі метри розставляють локті і кажуть, ти хто там молода чи ти молодий, тобі дорога тут ще поки що заказана. 2 роки Оксана Линів шукала місце в своєму щільному графіку, аби виступити у Львові. За 3 дні до виступу усі квитки було продано. У філармонії кажуть, для класичного симфонічного оркестру це справжній успіх. Люди з великою цікавістю йдуть подивитись на землячку, яка прославилася у світі. З Оксаниного рідного міста Броди до Львова приїхав аж цілий автобус глядачів. Програму для симфонічного оркестру «Інсо Львів» Оксана обирала сама. На сцені поруч з Оксаною ще одна світова знаменитість. Музикант і викладач Олександр Земцов вражений колегою. Прекрасний дирижер, прекрасний музикант. І те, що вона зараз отримала таку ведучу позицію в Граці, це, я вважаю, всі українці повинні гордитися. Щастить тому, хто на це заслуговує, каже Оксана Линів. Навіть на найменшому концерті викладається на усі 100. І для публіки, і для себе. Бо знає, у залі її роботу може побачити і почути кастинг-директор, скажімо, Ласкала. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Спецкор, 2+2.